блядь, за раз. Месяц. Ё-моё. Короче, сегодня у нас Никита, у нас сегодня Дима, и мы едем на ВНХ. Все, тогда вываливаемся на Святошину и прямуем до автобуса, чтобы не запизнитесь. Оу, ес, мы на Житомирский. Трачок залетает. Чекаємо автобусу, номер 56. Ну давай, со ступенек сюди, на. Зараз буду показувати вам, як треба з'їжджати зі ступені. Ну давай, Тимоха. Ну він жорсткий, звісно. Оціни цей трюк від 1 до 10. Ну, 0. Ой-ой-ой. Тому що той трюк зробив демобільник. Ось цей жорсткий. Погодка, до речі, топова вообще. Не жарко, не холодно. Ідеально. Давай! Єп! Хорош? Хорош? А? На Васі, да. На Україні. 89-го року з подката робила вчора. Дивіться, яка це імба. Сирна паличка, покращена версія. 112 гривень. Обична сирна паличка, а це сирна паличка. Звичня тємка. І от тємка, просто водичка. Офігенно. Давай, ти мені даєш сливчик, мабуть, я тобі даю сирну паличку. Тільки не весь, а то ти вмієш. Все, коротше, їдемо в Плазу. Тут такий гарний будиночок. Високий. Смішний такий. Короче, зараз їдемо в Плазу знову, і вже будемо щось знімати, якісь трюки мої. І ось цього от чола, трюки також. Поїхали в Плазу, чо? Я такий бар теж не можу, поїхали в Плазу. Все, приїхали з цих ваших новосів. Тепер я зараз трохи підрозкатаюсь, і Діма буде мене знімати мільйон годин. Ось цей чоловік. Я його теж. Короче, першу почнемо з пула. Я тут вже покатався, розкатався, нормально. Зараз я зроблю трак-драйвер. Я вже сьогодні зробив. Зроблю ще один для стабільності. Так. О, привіт, Коля. О, добрий день. Я жду, поки ми до сходу. Ще якісь трюки, які я недавно навчився. І потім підемо кудись свінчимо. Поїхали. Давай, поїхали. Бра. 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 Ну, бля. Это лучший мой трюк. Чекс. Я там сзади у них стою, чекаю. Дайте приїду, дайте приїду, дайте приїду. Не сюди на совісті вообще. Так, зараз зроблю трюк, постараюсь два, так корзинка, який вчора навчився з першої спроби. З одну спробу. Трьошка. Короче, трюк з трьошкою. І потім новий трюк, який сьогодні навчився. Короче, непоганий день, продуктивний, я вважаю. Чисто, чисто, що буде, якщо ви приїдете навіть в будній день на ВДНХ. Ага, отак. Саме так, саме так. Тут такий офігенний подкат, він дуже класно кидає, і зараз буде з нього пару трючків від мене. І потім ми знову підемо туди. Просто Діма сюди прийшов, то ми йдемо тут знімаємо, давай. Воу! Нічого собі, подивись тут. Давай ще раз, я... Короче, просто ще раз, давай, і все. Окей? Жестко.
А що там таке? Дивись. Бачиш? А то кнопка підписатися, бачили? Давай, показуй. Ага. Хто на неї нажме, у того все в житті буде добре. І, до речі, набираємо під цим відеороликом. Раніше ми набирали 30, а зараз ми набираємо 40 лайків. І у нас буде відос від першого лиця. Я знаю, ви їх любите, під відосами від першого лиця завжди набирається просмотр. Тому 40 лайків. Нова ціль. Я знаю, ви зможете. І буде відос від першого лиця, бо у мене вже прийшло кріплення до мене, яке зламалось. Давай, тепер я роблю отут, давай. Показуй, показуй. Ось йди, покажи. Бачиш? Ось, дві. Бачиш? Ось топ роблю. Полтова вот так, с баником. И в линии еще, понял, брать? Стандартный трюк. Моя бабушка в 89-м на Украине робила волтоп на ванете. Ты будешь серым колером и показываешь, что ты бил. О, я придумал, что это будет. Давай снимай, давай. Не, подожди, надо штаны подправить, позаром она попадет. Видите, я что я придумал? А надо было? Сразу! У мене не получилось, але не поставив лайк. Один чел не поставив лайк. 40 треба, а поставили зараз 39. Треба 40? Я не буду сейчас все делать, я на выходных поеду. Бо я когда в прошлый раз все попадал, я бачу. У меня нога вот так вот упала в колку. И там сейчас ахилловое сухожилие, говорит, рановато. Марклер. Рановато. Колер. У него там еще. Вот это вроде бы. Вообще тело вроде бы. Вот так, теперь мы на таком, типа, подкат. Короче, подкат, но чуть угол. Маленький такой. Буду пробовать тут робить ванетибарчик. Ніколи не робив з подката. Пару раз флет робив і постійно на виліт робив. Стабільно. А з подката ніколи не робив, а не тебе. Майже як на виліт. Зараз ще одну примірочну вона наводить і крутим буде. Адамо. Попитку я зробив в лінію. Офігеть, це важко. Вони ці бар стоїть тіми. Дивись, яка вона. Подивись, яка вона маленька. Не підкат, це говно. Ось, по коліно, вони ці бар. Ось так. Це капець просто, я... Подивіться просто, скільки мало. Да, класно. Це саме трюки роблять, да-да. Упав. Ё-моё. Так, ну, дистанцию держим, Вась! Зара будет трёха, тайр, грэп, яку я научился вчера, с первого часа. Вот такая прям красивая так прям. На тебе, кола. Кола! Супер! Вау! Катаюсь с самокатерами в пуле! Надо еще раз. Мало скорости.
стой, там... Контент, ю. А чего у меня это не получилось, зараз не получается? У меня не получается, зараз. Ну ты лох. Я не так якось закручу. У меня тоді з другої попытки получилось так от прям. Два. Катаюсь самокатером. Короче, сьогодні згадав, як приїхати цей вулканчик, оцей, кулі. І навіть зробив через нього трюк, тому зараз, якщо Дімі буде не дуже лень, то він мене зніме. Діма, тобі буде дуже лень мене знімати ще? А що? Та просто тобаган через вулканчик, тю. Давай. Тю. Ти зацепив. Якби не ці всі люди, я би зробив. Бра. Є, ма, прям біля мене, мене заложило вуха. Йо-моё, взорвалось капець. А помніш, ти говорив, що тебе лень не кинуть? А що сталося, Ком? Хлопок. А що вони? Бавовну підвезли. Бавовну. Ну і ти пройшов прямо перед ним. Ну, якби я зробив, і чел мені помішав переді мною. Тобто чел прямо пройшов перед камерою. Так, ну вроді людей трохи менше стало тут, і я попробую приземочку попригати. Блін, трошечки не долетів, давайте ще раз. Тут база велика, робить барчика сюди чи ні? Не знаю. Так, зараз буде барчик цю приземочку, тут десь база велика. Нормально, я думаю зараз. Оп, і все. Якщо я зараз зроблю з першого часу, то... 40 лайків. 40 лайків. Це друга причина поставити 40 лайків. А це може третя. Давайте туди поочередь. Є! Кікс, я зробив барчик, а ми спішимо на автобус, щоб, бо якщо ми його пропустимо, треба... буде погано. Все, банан, давайте, переходик. Я вважаю, що сьогодні офігенно продуктивний день, і ми дуже класно покатались. Да, Діма, ти класно покатався? А? Ти класно покатався? Пойдет. Я непогано покатався. Трак зробив, я там на той вулиці не робив. Не один раз, два рази. No hands, там з такого подката великого. Слово no hands. Офігенний сусед, красивий приземочку. Бар приземочку. One hand accept, це новий трюк. От, все. Я вважаю офігенний покат.